Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі». Тарасські запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування. Навіщо люди дають поради? Щоб допомагати другим. Щоб не заболіти. Щоб мені допомогти. То, щоб не голодати. Щоб чомусь допомогти. Щоб не вимазатися. Люди дають поради, щоб гарно провести час. Щоб порадити когось. Щоб когось зійти. Щоб говорити. Щоб люди радувались в житті. Щоб допомогти. Ну, щоб там розговорювати. У яких випадках потрібно давати поради? Ну, наприклад, щоб не прикасатися к печці там. Якщо холодно на вулиці і треба вдягти шапку, а якщо той не хоче, щоб не захворіти. Коли мене попросять. Я думаю, щоб не було холодно. Наприклад, коли вони грустні. Коли ти думаєш, що це потрібно. Вони мені просто дають погодики. Щоб гарно було. Поради дають, коли людині потрібно. Наприклад, коли ти не посмотрів на світофор і починаєш йти, а тобі говорять, не йди. Коли треба допомоги. Коли ти цього хочеш. Що б ти порадив дорослим? Щоб мама мені кожен день вкусняшки давала і допомогу. Ходіть до школи, на роботу, раніше прокидайтесь. Чимось займатись. Купила йому пиво. Буде добріше. Пізніше прийти на роботу. Менше тратити деньги. Піти на рибалку. Ну, посоветую тебе, там, наприклад, купити там арбуз. Купити мені машину і ігрушку. Менше роботи, більше зарабатувати. Купити морковку. Я би посоветувала покушати. Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».